Надіємося, що вже перші проекти. Міські чиновники зустрілися з представником ЄС та обговорили ряд важливих питань, зокрема участь Дніпра у проєкті Європейського Союзу «Угода мерів Схід». Город Дніпр є підписантом соглашення мерів з 2017 року, і фактично городська власть і депутати взяли на себе зобов'язання знизити вибори СО2 на 30% до 2030 року. Згідно з умовами проєкту, мер Дніпра зобов'язаний підвищувати енергоефективність та намагатися використовувати відновлювані джерела енергії. Чиновники обговорили план дій та фактори, на які потрібно звертати особливу увагу. Прежде всего, вопрос енергобезопасности України як страны. Because heating is mainly based on gas in Ukraine. And of course it is important to reduce the dependency on gas supplies from external sources. Потому что действительно для обогрева используется прежде всего газ, и уменьшая зависимость от поставок газа, мы увеличиваем свою энергобезопасность. Чи прислухається до корисних порад міська влада, покаже час. Видов транспорта.